У Євросоюзі погодили схему спільної закупівлі боєприпасів для України. Угоди вдалося досягти після тижнів суперечок, які тривали, як писала низка ЗМІ, посилаючись на власні джерела, через небажання Франції віддавати контракти за межі ЄС. На яких умовах поповнення запасів схвалили зараз, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона в Брюсселі стежила за переговорами послів країн-членів ЄС, які дали зелене світло подальшому процесу. Зоряно, вітаємо. Тож, чи означає це, що поставки Україні все ж прискоряться? Добрий вечір, Олено, Андрію. Процес, принаймні, більше не гальмується. До Європейського фонду миру, із якого, власне, і фінансується, зокрема, передача зброї Україні, який мали поповнити для спільних закупівель боєприпасів країнами ЄС, кладуть іще мільярд євро. Їх витратять на поповнення запасів країн-членів снарядами і ракетами. І цей мільярд євро – це частина, власне, загальної схеми військової підтримки України, що передбачає надання їй мільйона боєприпасів упродовж наступного року. Процес купівлі нових, натомість тих, що їдуть, так би мовити, до України, раніше, як повідомляла низка ЗМІ, блокувала Франція, що не бажала віддавати контракти за межі Євросоюзу. Що за деталі угоди, хто її укладатиме, кому ці контракти віддаватимуть, на офіційні повідомлення ще чекаємо, але суперечці, що розтягалася на тижні, ви про це говорили, кінець і з умовами контракту визначилися. Зараз європейський оборонпром недостатньо масштабний, щоб задовольнити потреби України, але потенціал для цього є, заявив сьогодні профільний єврокомісар. І під ці потреби, а саме нарощування власних виробничих потужностей, Єврокомісія сьогодні оголосила про виділення 500 мільйонів євро. Нам потрібно виробляти більше, щоб компенсувати скорочення запасів. Як ви знаєте, країни-члени ЄС мають зробити це, щоб забезпечити Україну снарядами, яких вона потребує. І ви знаєте, що ЄС зобов'язався поставити мільйон боєприпасів Україні протягом наступних 12 місяців. Снаряди Україні потрібні якнайшвидше, неодноразово заявляв і її топ-дипломат Дмитро Кулеба, НАТО перед контрнаступом. Деталі про плани цієї операції, маю на увазі контрнаступ, мало, принаймні тут видання «Політико» на умовах анонімності цитує європейських чиновників, які підтримують зв'язок із українським військовим керівництвом. І вони, тобто місцеві чиновники, розповіли, що колеги українські тримають у секреті, куди саме перекинуть війська, коли і скільки. Таку поведінку і позицію Києва пов'язують із бажанням не нашкодити операції, а причина обережності, зокрема, у витоку засекречених документів у Сполучених Штатах, стверджують джерела видання «Політико». Ну, втім, американський чиновник, який побажав залишитися неназваним, журналістам сказав, що українська сторона і від початку не вирізнялася великою відвертістю щодо своїх військових планів. Американський генерал Марк Міллі, до речі, який бере участь у засіданнях Рамштайн, де плани щодо контрнаступу серед іншого обговорювалися, зокрема, під час останнього засідання контактної групи, в одному зі своїх свіжих інтерв'ю зазначив, що і до оборони, і до наступу українська армія готова, і держсекретар Сполучених Штатів в інтерв'ю Fox News сказав, що українська сторона планує його найближчими тижнями, а перед тим партнери виділяють і чергові пакети військової допомоги Україні. 300 мільйонів доларів від Сполучених Штатів оголосити планували сьогодні, і увійдуть туди ракети для систем «Хаймарс», також гаубиці, артснаряди і рекордну допомогу – це понад 250 мільйонів євро Україна отримає від Данії. Спрямована ця допомога, серед іншого, на посилення протиповітряної оборони України. І тамтешній міністр данської оборони описав цю пожертву як таку, що допоможе забезпечити Україні кращу основу для того, щоб стати господаркою у власному домі. Це цитата. Олено, Андрію. Зоряно, дякуємо за інформацію. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко з Брюсселя.